Під час перебування в Слов'янську лідер Комуністичної партії України Петро Симоненко побував на декількох підприємствах, в тому числі в локомотивному депо. Попередньо передбачалося, що Петро Симоненко зустрінеться з залізничниками в клубі підприємства, але пізніше з'ясувалося, що зустріч відбуватиметься на вулиці. Сказав начальник дороги, що потрібно ставити письмо на його ім'я. Во вторник утром письмо з просьбою розрішення і з гарантією, що ми оплатимо поміщення, було оставлено у нього десь в районі 9 утра. Юрист сьогодні вежливо відповів, десь після 9 часов, що треба договір заключати з Міністерством інфраструктури, тобто з Колесниковим. Да? Ну, зрозуміло, що вже середа, ми за 2 години цього не зробимо. От таким образом, ну, вони як законопослушні, або, вірніше, послушні виконавці високих начальствених цих самих указань, то, безусловно, вот теж произошло. Не дивлячись на перепони, Петро Симоненко з людьми зустрівся, адже поблизу локомотивного депо вже зібралися мешканці Слов'янська, які мали до Петра Симоненка чимало питань. Мене цікавить вот що. Неправомірно високие, неоправданно високие зарплати депутатів. Содержание 25, а то и 30 якобы помощников. Я сейчас, выступая на площади в Славянске, как раз сказал, как мы, коммунисты, предлагаем организовать работу Верховной Рады. Это должны быть депутаты, которые работают с вами, и отменить профессиональный статус народного депутата. Они должны работать вместе с вами. Вот здесь в депо работает, смену отработал, за то, что он отработал здесь, он здесь и получает заработную плату. В одной кассе вместе с вами. В Верховную Раду он едет в Киев 4 раза в год в командировке по 2 недели для того, чтобы там принимать законы. Не дивлячись на досить насичений графік зустрічей в Слов'янську, Петро Симоненко відповів на всі питання присутніх. Більшість з них йому добре відомі, адже ця тиденна поїздка в Донецьку область далеко не перша. Проблеми негаразди області лідер комуністів розуміє і знає шляхи їх вирішення. Это крупнейшая отрасль с развитым промышленным потенциалом, и этот потенциал надо сохранить для экономики. То, что Донецкая область теряет очень много, понятно по какой причине. То, что стали собственниками крупнейших заводов отдельные граждане Украины, это не дало возможность сегодня говорить о том, что украинская экономика развивается. Это тоже очевидно. Поэтому я и третий день здесь нахожусь, чтобы, встречаясь с людьми, сегодня найти ответ на вопрос. Если эта политика не поддерживается, что надо предложить нашим гражданам, для того, чтобы эта политика ими была поддержана.